На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Пікет обласної міліції, перекриття міжнародної траси, так представники низки громадських організацій відреагували на призначення начальником УМВС Рівненщини Миколи Щирока. Натомість інші громадські активісти, які його підтримують, називають протести спробою дестабілізації і без того складної ситуації. Сам Микола Щирок каже, виконує наказ Міністерства внутрішніх справ, яке саме його кандидатуру обрало з-поміж інших претендентів. Зранку першого робочого дня кабінет нового начальника УМВС Рівненщини виявився зачиненим. Напередодні у Сарнах Миколу Щирока представили особовому складу, а наступного дня біля центрального входу в управління на нього чекали автомобільні шини і пікет. Подібний протест проти Миколи Щирока вже не перший. Активісти кажуть, що його кандидатуру з ними не погодили і добро на його призначення вони не давали. Якщо він прийде сюди, ми хотіли б з ним бачити, що чергу поспілкуватися. Чому він так настирно лізе до влади? Тому що якщо громада й висказала свою недовіру, то вже треба зробити з цього висновок, що його не хочуть тут бачити керівником. Якщо він так рветься, в мене дуже великі питання, до нього питання, чому, яка в нього мотивація? Прийшли під стіни управління і прихильники Миколи Щирока. Вони заявляють, що спершу треба дати йому попрацювати, а вже потім критикувати, якщо буде за що. Якщо не буде ніякого керівника, будуть проблеми і по Корчу, будуть проблеми і по Санах, будуть проблеми і по Костополю. Ми можемо поставити людину, а потім її запитати. На тому стоїть Майдан, і я як майданіст так вважаю, що ми це можемо зробити. Поки тривали дискусії, невідомі підірвали кілька петард і запалили димову шашку. Оскільки поспілкуватися із Миколою Щироком протестувальникам не вдалося, вони вирушили на околицю Рівного. На знак незгоди активісти перекрили обидві смуги траси Київ-Чоп. На декілька годин на автошляху виник кількакілометровий затор. Микола Щирок прибув на місце події, але вгамувати протестні настрої йому не вдалося. Непоступливі активісти вимагали у міліціонера заяву про звільнення. Врегулювати ситуацію приїхав голова ОДА Сергій Рибачок. Він наголосив, що ставлення влади до таких акцій суто негативне. Зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні в нас є на сході і на півдні України, ми маємо забезпечити спокій і лад в тилу. От, і я закликаю усіх людей, які настроєні занадто рішуче, сідати за стіл переговорів і вирішувати всі проблемні питання за столом. Такі методи ми зараз собі дозволити не можемо. Після цього сторони зустрілися в обласній адміністрації. Як повідомив Микола Щирок, питання про його перебування на посаді вирішуватимуть у міністерстві. Я людина підневільна. Якщо міністерство прийме рішення за рахунок будь-якої ситуації, або просто мені скаже піти, я піду. А ви телефонували до міністерства? Я поставив до відома, що є така ситуація, що вона, яка причина в цьому всьому, довів до відома, я чекаю відповіді. Під час засідання круглого столу повідомили, що протестувальники відновили нормальний рух на трасі Київ-Чоп. У свою чергу вони дали Миколі Щироку добу, аби він добровільно написав заяву на звільнення. Якщо не погодиться, обіцяли більш масові протести і щоденні пікети. Натомість публічну підтримку новопризначеному керівнику міліції збираються висловити деякі районні ради Рівненщини. Руслан Савуляк, Володимир Струс, Дмитро Шамшин, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День». Святослава Власюка, який у березні написав заяву на звільнення, на посаді керуючого справами Рівненського міськвиконкому замінить Петро Середюк. За це під час пленарного засідання проголосували депутати Рівнеради. Втім, головні дебати у сесійній залі виникли навколо двох інших питань – будівлі на Драгоманова та будівництва на пагорбі Слави. З подробицями Ірина Михалевич. На чергове засідання Рівнеради прийшло багато обурених громадян. Дехто намагався особисто висловити своє невдоволення меру, чимало не зірвав сесію. Є бажання зірвати сесію. Потім депутати перейшли до скандального приміщення на Драгоманова. Присутні активісти вкотре вимагали передати колишню будівлю жіночої консультації під художній музей, хоча раніше міська влада вирішила розмістити там апеляційний суд. Суд також повинен в місті бути. І я, як міський голова, також хочу, щоб це все було. Якби це передавали комерційні структури, могла б бути хоч натяк якийсь на корупцію. А це державні структури.
державній структурі. Після тривалої перепалки депутати дійшли думки, що суперечливе приміщення краще передати в обласне підпорядкування, щоб саме область займалася створенням там музею. Тож проголосували за відповідне звернення на ім'я голови облради Михайла Кирилова. З пропозицією прийняти у власність територіальної громади Рівненської області. Колишнє приміщення жіночої консультації поліклініки номер 2 вулиці Драгоманова Рівненської міської ради для створення Рівненського обласного художнього музею. В обласній раді від такого звернення не в захопленні, адже облаштування аварійного приміщення потребує 20-30 мільйонів гривень. У заступника голови облради Степана Павлюка інша пропозиція. У нас біля обласного краєзнавчого музею нашого є приміщення Толстого 20, 400 квадратних метрів, яке ми сьогодні готові виділити для картинної галереї. Ще одним каменем спотикання для депутатів стало будівництво на пагорбі Слави. Активісти звинувачують мера у лобіюванні інтересів забудовника. Володимир Ховко говорить, що без сили на щось вплинути. Ні один мен міста не впливає і не контролює будівництво. Мені присилають лише довідку, і вся не знає, що такий-то і такий-то почав будувати в тому-то місці. Все. Втім, активісти переконані, місто має важелі впливу на ситуацію. Якщо ви тут приймаєте просте рішення, що ми не даємо ні однієї папірця, бумажки, щоб там могли працювати законно, відповідно, там все протизаконно. А раз воно протизаконно, його громада додушить по-любому. Отож, депутати проголосували за заборону видавати будь-які вихідні дані для будівництва об'єктів на території пагорбу Слави, а також підтримали мораторій на забудову тамтешніх природних ландшафтів. Надалі атмосфера в сесійній залі стала менш емоційною, і депутати почали швидко розглядати питання за питанням. Зокрема, погодили кандидатуру Петра Середюка на посаду керуючого справами міськвиконкому. Ірина Михайлович, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». За 2 гривні 50 копійок рівняни їздитимуть у міських маршрутках щонайменше упродовж місяця. Перевізники обласного центру, які погрожували страйком, якщо вартість проїзду не піднімуть до 3 гривень 50 копійок, вирішили піти на зустріч пасажирам. Втім, кажуть, таке рішення вже змусило їх скоротити число транспортних засобів на неприбуткових маршрутах. Чергове обговорення ціни проїзду вони збираються ініціювати у червні. Натомість міський голова Рівного запевнив, у разі оголошення перевізниками страйку відповідна реакція влади не забариться. Перевізники так само, як і всі громадяни нашої країни, сьогодні розуміють, в якому стані знаходиться ця країна. Як то кажуть, можливо почнеться війна, а ми будемо торгуватися за тих 50 копійок. Хоча вони насправді дуже важливі. Тому вирішили все-таки напрягтись уже з останніх сил, попрацювати ще місяць до наступного обговорення цього проєкту рішення. Єдине, що можу сказати, певна кількість транспортних засобів, які виїжджають на маршрути, буде скорочена. Я розумію перевізників, але поки що я не впевнений, що дійсно вони, хай мені докажуть, що вони дійсно на пределі. Я цього поки не відчуваю. І маю деяку інформацію, яка мені, хай мене в тому переконають. Тому що я подивлюсь, що буде робитися в Тернополі, вони вже не вийшли, в Луцьку. Ми орієнтуємося на 4 міста – Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Луцьк. У нас немає ніяких таких обставин, щоб в нас було гірше. І відстані такі приблизно, і кількість мешканців така. Тому не можна зрозуміти, чому, наприклад, в Хмельницьку 2,50, а у нас буде 3-4,50. Агітація за кандидатів на пост президента на Рівненщині проходить практично без порушень. Від початку передвиборчих перегонів активісти громадської мережі «Опора» зафіксували лише декілька випадків недотримання норм законодавства. Детальніше про це Тетяна Климчук. Агітаційна кампанія триває більше місяця. За цей час на Рівненщині громадською мережею «Опора» зафіксовано 16 випадків порушення виборчого законодавства, тоді як під час останніх парламентських виборів їх було більше сотні. Перш за все, якщо говорити про участь посадових осіб в передвиборчій кампанії, то цього року таких випадків зафіксовано дуже мало. Новопризначений голова Рівненської РДА Олексій Бучинський. Тобто він безпосередньо не приймав участь в агітаційному заході, але якби супроводжував кандидата в робочий час в іншому районі. Найбільш типовими порушеннями цьогорічної кампанії на Рівненщині є відсутність вихідної інформації на агітаційних матеріалах. Цим, кажуть активісти «Опори», грішили 3 кандидати на пост президента. Серед іншого, учасники виборчих перегонів вдаються і до маніпуляцій громадською думкою. Були зафіксовані порушення правил також передвиборчої агітації, зокрема розміщення результатів соціологічних досліджень в агітаційних матеріалах. Не обійшлося і без пошкоджень агітаційних матеріалів. Зокрема, кажуть активісти, в Рівному, Острозі та
Долбунові, практично всі білборди одного з кандидатів були зіпсовані. А от розподіл керівних посад в дільничих комісіях на території області пройшов без інцидентів. Всі посади були розподілені відповідно до квотного принципу. І кожен кандидат пропорційно приблизно однаково отримав як кількість голів комісії, так і заступників і секретарів. Агітувати за кандидатів на пост президента можна до 23 травня включно. А щоб забезпечити явку виборців, на Рівненщині розпочали інформаційну кампанію «Прийди на вибори, захисти державу». Громадські активісти їздять районами області, поширюючи інформаційні буклети та закликають громадян не ігнорувати своє право на волевиявлення. Поширення інформаційних буклетів серед виборців, на яких міститься інформація, що потрібно зробити до виборів. Також міститься інформація, які потрібно взяти документи з собою на вибори. І на інформаційній листівці теж міститься заклик про те, що потрібно зробити свій вибір свідомо, не орієнтуючись на якісь подарунки, підкупи виборців, скажімо, на якісь дуже яскраві рекламні ролики і так далі. А ще активісти пропонують громадянам написати листа майбутньому президенту і висловити свої думки з приводу проблем сьогодення та першочергових змін в державі. Волонтери обіцяють, всі звернення передадуть новообраному главі держави. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Понад півсотні підприємств Рівненщини стали переможцями регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «100 найкращих товарів України». Це єдиний конкурс якості, який має статус державного. Його проводять уже в 10-те. Хто ж у нашому краї став номінантом, знає Галина Баранчук. Всеукраїнський конкурс «100 кращих товарів року» проводять вже 10-й раз. Цього разу в ньому взяли участь більше півсотні підприємств краю. Серед них і Полісся Хліб. Підприємство працює на ринку вже понад 20 років. Про високу якість продукції свідчать численні нагороди. Не став винятком і цей раз. Підприємство знову стало переможцем обласного конкурсу «100 кращих товарів року». Цьому сприяла і новинка, яку тут впровадили. Це лінія номер 3 технологічна. От, котра зараз дає батон, який на рівні, можна сказати, на високому рівні знаходиться. Реалізація збільшується, ефект і ефект від того, що скорочення прийшло, витрати зменшились. От, ну і процес автоматизований. Саме на впровадженні сучасних технічних новинок і акцентували увагу організатори конкурсу під час встановлення переможців. Наші підприємства регіону впроваджують новітні технології у себе на виробництво, а також і нові сировину і матеріали, щоб задовольнити вимоги споживача. А ще небайяке значення при визначенні кращих товаровиробників мали якісні характеристики їхньої продукції. Адже саме цей показник стає вирішальним у конкуренції на європейському ринку, який з кінця квітня відкрився для українських підприємств. Сьогодні для нас намагається відкрити свої двері європейський ринок. Це наша додаткова можливість для підприємств. Хоча, звичайно, і певний виклик, потрібно вдосконалювати свою продукцію, приводити у відповідність до європейських стандартів. Між тим, підприємства області, які вже випускають якісну, безпечну та конкурентно спроможну продукцію, отримали нагороди. А 5 підприємств, серед яких «Дубномолоко», «Укртехнофос», «Сталь-М», «Арм-Еко» та «Волинцемент» здобули перемогу на загальноукраїнському рівні. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Вихованці Малої академії наук зібрались на підсумкову сесію в обласному драмтеатрі. Там вони презентували свої наукові роботи, розробки та прилади, які використовуються при дослідженнях. Випускникам закладу вручили свідоцтво про закінчення навчання, а деяких дослідників нагородили дипломами. До речі, цьогоріч ряди манівців поповнились ще майже 2,5 тисячами юних розумників. На русло річки Случ впливає розташування тектонічних плит, адже ділянки українського кристалічного щита та Волинсько-Подільської плити суттєво відрізняються. До такого висновку дійшла юний березнівський геолог Інна. На всеукраїнському конкурсі робіт учнів Малої академії наук столичні експерти визнали її дослідження найкращим. У нашому районі такі дослідження раніше не проводилися, тому не було відомо, чи має великий вплив геологічна та тектонічна будова на русло. Ми встановили, що має. Загалом на рівні країни перемогли 3 представники Рівненського ману.
Два інших дослідження проводили філологи. Порівняно з попереднім роком побільшало призерів. До їхнього числа потрапили 38 дослідників. Дуже гарних результатів у нас в цьому році показали хіміко-біологічний напрямок, відділення історико-географічне і, безумовно, відділення філології та мисецтвознавства. Найкращим педагогом року науковці називають пані Оксану. Вихованці її біологічного гуртка на конкурсі здобули 2 других та 2 третіх місця. Якщо є внутрішня мотивація працювати, проводити наукові дослідження, відповідно, я можу з 100% гарантією сказати, що ця дитина доб'ється якогось успіху в науці. Привітати наших розумників зі здобутками приїхав головний манівець країни. Він вважає рівненський осередок чи не найперспективнішим. Рівне, як один із наймолодших закладів України, зробив за останні 5 років суттєвий ривок, створив обсерваторію, створив технічну лабораторію, хіміко-біологічну лабораторію. Щороку військо юних науковців суттєво зростає. Кількість юних істориків чи філологів вже перевалила за 6 сотень. Бажаючих є дуже багато, тому що всі сьогодні розуміють, що робота в наукових напрямках, в наукових дослідженнях, вона приносить користь і практичну, і дає допомогу дітям розкривати свої потенційні можливості. Особливістю нашого МАНу є робота з учнями сільських шкіл, а ще в різноманітті гуртків та наукових напрямів. Цьогоріч їх кількість сягнула 140. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Недуга, що прикувала до візка, допомогла знайти щастя. Так каже про себе рівнянка Вікторія Козачок. Випадкове знайомство в інтернеті з москвичем закінчилось весіллям. Щасливих молодят у день одруження вітала і наша знімальна група. Віку ще в 1,5-річному віці прикувала до ліжка хвороба. Лікарі не одразу змогли поставити діагноз. Після тривалих поневірянь ухвалили остаточний і невтішний вердикт – дитячий церебральний параліч. Сказали, що в мене потім ДЦП. Але як воно могло стати це ДЦП, коли я фактично ходила до 1,5 рочки, нормально ходила, не було ніяких відхилень, то мені поставили ДЦП просто як якийсь діагноз, які потрібно поставити. Фізичний недолік не завадив знайти друзів, навчитися читати, писати. Те, що вона не така, як усі, Віка почала помічати у підлітковому віці, коли подруги почали ходити на дискотеки і зустрічатися з хлопцями. Тоді я вже зрозуміла, що я трошечки не така, тому що інколи я не можу з ними піти. Інколи там реакція, можливо, в людей чужих буває така дивна на мене, що я в візку. І тоді тільки я зрозуміла. А до того я абсолютно була, мені здається, щасливою. Утім, дівчина не впадала у відчай. Захопилася малюванням, навчилася в'язати. Певний час навіть гроші цим заробляла, щоб допомогти мамі, яка сама виховувала 2 дітей. А ще відвідувала гурток танців на візках у інвеспорті. І потай мріяла про заміжжя. Обранця вирішила шукати через інтернет на спеціальній сторінці для людей з обмеженими можливостями. А її знайшов молодий і здоровий москвич і запропонував одружити. Она мне сразу как-то приглянулась, понравилась, я вот с ней списался и как-то, ну, почти сразу, наверное, да, понял, что вот, ну, мне с ней интересно общаться, как бы, ну, начали общаться, все начало туда, как втягивать, затягивать, и, то есть, уже интересно было ее увидеть. Вікторія і Аркадій побралися на річницю знайомства. Де житимуть, у Рівному чи Москві, поки що не вирішили. Зате твердо впевнені в тому, що жодні випробування не завадять їм створити міцну і щасливу сім'ю. Мені здається, що якби я не мала цього, то це і не здійснилось би. Головне – мріяти, головне – ставити перед собою якісь цілі і досягати їх. Валентина Гордич, Валентина Ілліна, Сергій Сав та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День». Оржівський ОДЕК та Сарненський Маяк продовжують боротьбу за путівки до фінального етапу чемпіонату України з футболу серед аматорів. У третьому турі представники Рівненщини зійшлися в очному протистоянні. Незважаючи на підтримку власних вболівальників, чинний чемпіон змагань ОДЕК непоступливих сарненців обіграти не зумів. Детальніше про гру у сюжеті Романа Свариди.
Обидва представника Рівненщини свої виступи у групі А чемпіонату України серед аматорів розпочали із перемог. Одек вдома обіграв Вінницю 2-1, а Маяк ще більш впевнено і теж на власному полі Хмельницьке Поділля 2-0. Зважаючи на те, що інший фаворит групи, Винниківський Рух, встиг здобути вже дві перемоги, матч між Одеком і Маяком перетворився у битву за 6 очок. У першому таймі ігровою ініціативою володіли господарі поля, вони у зеленій формі. А найбільш реальний момент для взяття воріт оржівці створили після вкидання аута. Грали на емоціях. Більше було мандража, ну, з обох сторін, як ви сказали, в першому дербі на всеукраїнському рівні. Хоча я вважаю, що в першому таймі у нас було кілька дуже непоганих моментів, які можна було вирішувати. В другому таймі ми трішки підсіли і, в принципі, я думаю, що результат по грі. Зрештою, перше за тривалий час футбольне дербі Рівненщини на всеукраїнській арені завершилося нульовою нічиєю. Ми настраювалися на цю гру, все-таки дербі, хотіли побідити. Ну, результат сложився так, як він сложився. Я думаю, ну, это, ну, результат закономерний. На победу ніхто сьогодні не заслужував. Свій наступний матч у чемпіонаті України обидва представника Рівненщини проведуть 21 травня. Маяк цього дня вдома зіграє проти Вінниці, а Одек проти команди Рух. Роман Сварида, інформаційна програма «День». Усі сюжети випуску можна переглянути на сайті телеканалу РТБ. Його адреса на ваших екранах. Я ж з вами прощаюся до завтра. Гарного вечора. До зустрічі. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.